Сьогодні ми бачимо, що те, що зараз відбувається в залі, це об'єднання двох фракцій навколо боротьби з корупцією, боротьби за повернення активів, вкрадених Януковичем і його бандою до державного бюджету. Бо розумієте, вкрасти вони не могли, а тепер ми не можемо повернути їх. Вони лежать на рахунку в банку вже понад рік, і ніхто не може їх повернути. І хто, як не Верховна Рада, яка була останнім бастіоном демократії після перемоги Революції Гідності, зараз повинна це зробити. Це наш обов'язок повернути ці гроші в державний бюджет. Ці гроші йдуть на підвищення обороноздатності, на запуск наших військових підприємств військово-промислового комплексу, на збереження соціальних стандартів. І годі розказувати тут, як ви любите народ ходити на мітинги, а потім не голосувати за направлення грошей, які вкрадені преступним режимом Януковича, до бюджету країни, яка потребує їх. Ви тут розказуєте за те, що не треба брати кредити МВФ. Так ось ці гроші, давайте їх направимо в бюджет. Ви нас змушуєте все ж таки брати далі кредити своєю безвідповідальною політикою. Тому я впевнений, що блокування трибуни буде продовжуватися доти, поки ми не приймемо рішення, що включення в порядок денний даного законопроекту. А потім, будь ласка, дискутуйте в комітетах. Правильна норма, неправильна, будь ласка. Але давайте почнемо цей процес. Дякую.